саме тяжче це було туди заїхати. Бо доїзд був тільки однією дорогою, це дорогою життя. Коли заїхали в Бахмут, ми тоді відчули, що це просто, назвати, пекло на землі. Нас командир вийшов, підняли пташку і сказав, типу, там стоять російські сили в такій кількості, що ми можемо їх зламати. Коли ми виходили між будинками, між мною та моїм товаришем запустив РПГ, яке пролетіло буквально на рівні людей, між мною та ним, в відстані 2 метрів. Тоді перебігав, тоді емоції серцем вискакували з грудей, що другий день народження оце наступило. Коли до них закидали їх гранатами, заточився в бій між ними, але з того будинку ми їх вибили. Слава Богу, що ми їм дали відсіч і не пускали їх вперед, тримали позицію до останнього. Хлопці були поранені, але навіть не було в них думки, що ми теж відходити.